Добро здоров'я, друзі! Традиційно о цій порі ми говоримо, як жити, не хворіти, доступною, зрозумілою мовою. Ми спробуємо пояснити вам складну медичну науку, адже з вами програма «Лікар знає». Сьогодні на календарях 1 жовтня, а це означає, що ми маємо Всесвітній день вегетаріанства. З нього, власне, і починається місяць вегетаріанської свідомості. Але сьогоднішня наша розмова буде в студії якраз про вегетаріанство, його плюси і мінуси. Наскільки це корисно чи то шкідливо для нашого здоров'я? Загалом розставити всі крапки над «і» мені допоможуть мої сьогоднішні спікери, гості. Власне, це гастроентеролог, дієтолог, лікар-імунолог вищої категорії Людмила Гончарова та мікробіолог, кандидат біологічних наук, науковий співробітник Інституту мікробіології та вірусології імені Заболотного Національної академії наук України Олена Лівінська. Доброго ранку, шановне жіноцтво. Дякую, що знайшли час поспілкуватися на дуже цікаву тему, на дуже дискутабельну тему. Я не знаю, які висновки сьогодні я для себе особисто зроблю, але сподіваюся, що кожен з наших глядачів також для себе якусь корисну інформацію 100% почерпає. Для початку, пані Людмила, давайте почнемо з вас, от розмежуємо, можливо, хтось там ще не до кінця, до прикладу, розуміється у всіх тонкощах вегетаріанства. Воно ж розрізняє між собою ще якісь є, скажімо так, різноманітні напрямки вегетаріанства. Які вони? Ну, дело в том, что вегетарианство такой социальный, я бы сказала, проект, да, когда человек понимает, что он не хочет употреблять какое-то другое живое существо, да, и он хочет отойти от этого и кушать максимально растительную пищу для того, чтобы не навредить, да, и не видеть страдания живого существа. И вот вегетарианцы могут подразделяться на тех, которые вот просто отказались от мяса, да, но употребляют рыбу и яйца. И есть вегетарианцы, которые отказались и от мяса, и от рыбы, да, и употребляют только яйца и молочные продукты. И есть, которые и от молока отказались, также и от яиц, то есть такие вот, да, строгие вегетарианцы, то, и употребляют только белок растительного происхождения, семена, орехи, да, какие-то фрукты злаковые. И вот такие есть подразделения вегетарианцев. До речи, я знаходила информацию про то, что сам термин вегетарианство був вперше озвучено в 1842 році, а в 1987-му, цікаво, мотивація переходу на вегетаріанське харчування, і зрештою 78% – це, власне, прагнення зберегти своє здоров'я, 69% – етичні причини, ну, а далі там екологічні, естетичні, ну, тобто, першочергово це прагнення зберегти своє здоров'я. От сьогодні ми спробуємо розібратися, ну, принаймні ви мені розкажете, чи справді вегетаріанство може зберегти здоров'я. Пані Олена, от що відбувається, чому вегетаріанці так настирливо, скажімо так, кажуть про те, що м'ясо нас вбиває? Розумієте, тут багато в чому ще залежить не лише від саме там шкоди м'яса, так, потенційної, а в тому, що люди дуже мало споживають овочів і фруктів. І дійсно, за статистикою, от навіть за дослідженнями, які були проведені там навіть на нашій популяції, то ми фактично вдвічі менше споживаємо овочів, ніж мали б. І в цьому плані, якщо людина дотримується вегетаріанської здорової дієти, не той випадок, коли вегетаріанці просто от я буду вегетаріанцем, я відмовлюся від м'яса і буду їсти булки, то це якби не буде корисно для організму. А коли люди вживають більше овочів, більше клітковини, тому що від цього залежить здоров'я кишківника. І саме на здоров'я кишківника багато в чому відображається от користь, та, про яку ми говоримо, вегетаріанської дієти. Тому що люди, коли вживають більше от клітковини, то від цього має гарно функціонувати її мікробіота. Від цього там не буде там дивертикульоза, не буде там якихось проблем оцих гнилісних якихось процесів, про які ще Мечников говорив. Це будуть коротколанцюгові жирні кислоти, які будуть впливати там на весь організм, налаштовувати наш метаболізм. І взагалі на цю тему зараз дуже широко говорять, і що це прямо якби зараз лежить в основі нашого здоров'я. І коли ми говоримо про вегетаріанство, як про
таку от концепцію про, як ми вже сказали, що це не лише про користь для здоров'я, це і користь для планети, а відповідно і в перспективі глобальне наше здоров'я, тому що на початку минулого століття нас був там 1 мільярд населення, зараз нас уже більше 7. І для того, щоб прогодувати таку величезну кількість там м'ясоїдів, м'ясоїдів мається на увазі не те, що ми там раз в тиждень їмо там якесь м'ясо, а якщо ми там є люди, які щодня буквально на кожен прийом їжі, от люди не розуміють, от вони їдять м'ясо. А і коли відбувається ось таке масове споживання м'яса, саме надмірне, то для того, щоб прогодувати таку величезну кількість людей, потрібна величезна кількість тварин, потрібна величезна кількість ресурсів, це і вуглецевий слід, і атмосфера, і все-все-все. Тому, в принципі, з одного боку, це така от короткочасна перспектива збереження здоров'я, що ось дійсно там кишківник, дійсно там надмірна кількість цих насичених жирів, дійсно здоров'я кишківника і профілактика яких-небудь там онкологічних захворювань, також є такі дані. А з іншого боку, це те, як ми будемо жити там через 10 років, через 20 років, який в нас буде склад повітря, які в нас будуть ресурси, чи буде в нас чиста вода. Тому якби тут можна говорити про дуже багато різних аспектів. Справді. А щодо, до речі, клітковини, я дійсно неодноразово чула від лікарів про те, що недостатня кількість клітковини, недостатня. Але знову ж таки, вчора, до прикладу, готуючись до нашого ефіру, знайшла інформацію про те, що перевантаження органів травлення клітковиною також може викликати певні порушення. Пані Людмила, прокоментуйте, чи справді так і є? Да, действительно, так оно и есть, потому что нарушение слизистой, и, конечно, если это вялотекущий хронический процесс, мы нагружаем себя зеленью дополнительно листовыми салатами, идет вздутие, метеоризмы, и у нас могут запускаться уже острые какие-то воспалительные процессы. Суть в том, что наша слизистая, она нежная, да, и к ней нужно относиться соответственно. Поэтому я не люблю говорить общими фразами. Вот мы сейчас, да, говорили, и паня Лена говорила о том, что народонаселение растет, да, а кормить его чем? Нечем, мясом. Значит, что? Переходите на растительный белок. Что получается? У нас фирмы-производители растительных продуктов свою линию гнут, да, и свои институты заказывают по исследованиям, мясоеды свои институты по исследованиям, да. А где же вообще золотая середина, куда вообще обычному человеку без медицинского образования податься, да, как понять вообще, что ему кушать, а что нет. Потому что каждый специалист хвалит того человека, который платит ему за эту речь. Нужно понять, что ты состоишь из белка, ты состоишь из аминокислот. Мы состоим из аминокислот. Мы живем за счет этого. Мы просто без аминокислот жить не можем. У нас начинаются различные заболевания. И это четко нужно для себя понять. Поэтому заменимые и незаменимые аминокислоты ежедневно должны присутствовать в рационе. Хочешь ты того или не хочешь, никто у тебя не спрашивает. Организм на этом работает. Ты ему не додал, у тебя начнутся заболевания. Поэтому необходимо каждый день употреблять белок в том количестве, в котором необходимо, и все аминокислоты должны присутствовать. Слушайте, кто тебе может в этом помочь? Да? Кто? В этом поможет? Да, совершенно верно. Генетика. Генетика, иммунология. То есть то, чем я пользуюсь уже 10 лет, это персонализация. Откуда тебе брать, из каких продуктов эти аминокислоты? И вот тогда ты получаешь свой анализ, и ты видишь, из каких продуктов он у тебя усваивается, а из каких нет. У тебя может не усваиваться соя, которую мы можем хвалить просто 24 часа в сутки. И там тоже недостаточно аминокислот по количеству. Прежде шукать какие-то альтернативы, потребно зрозуметь, насколько совершенно верно, да, потому что многие занимаются самолечением, потому что, да, как бы мы не хотим агрессировать в этом мире. Мы хотим, да, лайт какой-то версии, коммуникации и так далее. И вот отсюда и мы из социальной среды переносим это на еду. Но это немножко неправильно, потому что у каждого человека есть своя ферментативная система, да, свой кишечник, свои составы, да, и нужно, и своя ДНК, и нужно подстраиваться под нее. Окей, а загальна фраза про те, що від вегетаріанців, що, мовляв, наш стравохід і взагалі наша травна система не пристосована до вживання м'яса. Наскільки вона має право на життя? Ну, вона ж звідки з'явилася? Чому так? Ну, послушайте, люди много говорять. Красивые фразы людям запоминали, там какие-то лозунги, да, четкие, люди запоминают, потому что четкость, она сразу, да, как бы претендует на истину. Но истина ли это? Ну, если говорят, допустим, о том, что кишечник там что-то там,
у животных, зависит от длины кишечника, да, хотя это тоже неправильно, это не так. Откройте физиологию, посмотрите длину кишечника человека и длину кишечника у той же коровы, да, и сравните. Вот. То есть очень важно знание иметь. Поэтому нужно найти доктора, который все это четко знает и разложит по полкам. Но тот же холестерин. Ну, послушайте, хороший холестерин, без него мы жить не можем. У нас не будет выработки гормонов, просто не будет их. Да? А что же вызывает инсульт, инфаркт, там, атеросклероз? Что вызывает? Это липопротеиды очень низкой плотности, которые к холестерину не имеют вообще никакого значения. До речі, так, дуже ж багато інформації про те, що всі бояться холестерину, так, а на самом деле это самое полезное, потому что если ты не доедаешь холестерина, у тебя печень начнет его вырабатывать сама. Ну так и где же выход, да? А выход очень простой. То есть нужно начать изучать себя, знания по себе, и таким образом уходить от этих общих лозунгов. Пані Олена, от до вас запитання, як до мікробіолога, зрештою, м'ясоїди, скажімо так, прихильники м'яса, кажуть про те, що вегетаріанцям завжди не вистачає B12, важливої речовини, так, це вітамін, група вітаміни, так, це B12 вважається. Чи справді таке, наскільки важливо, власне, B12 для нашого організму, і знову ж таки, чи є альтернатива, зрештою, для вегетаріанців, звідки можна почерпати? От перш ніж відповідати на це запитання, я дуже хочу доповнити те, що ми щойно обговорювали на тему природно і неприродно. Це така дуже спекулятивна тема, тому що фактично все те, що ми робимо зараз і завдяки чому ми процвітаємо і живемо дуже довго, це все неприродно. Ми пломбуємо зуби, ми вирізаємо апендикс. Якби в природі цього немає, жодна тварина цього не робить. І коли ми говоримо там, акцентуємося на якійсь там довжині кишківника чи ще якихось питаннях, то можна звернутися, от як дійсно пані Людмила говорила, до питання, а що ми синтезуємо якби в своєму організмі, що є ряд амінокислот, які ми не синтезуємо. І ось вона еволюційне підґрунтя, якщо вже так сильно хотіти говорити про питання природно, неприродно, ось це підґрунтя для того, щоб говорити, що нам потрібні ось ці джерела тваринного білка. І коли ми говоримо про дефіцит саме B12, то переважно від цього страждають, ну, найбільше від цього страждають вегани. Навіть оці, які там іденні вегани, вони прям роблять ін'єкції цього вітаміну. Але якщо говорити про ось це помірне таке здорове і переконане вегетаріанство, яке там включає в себе яйця, включає в себе молочні продукти, то, в принципі, якщо ось цей білок знаходити в ось цих джерелах, а не там заїдати це все булками, от я вегетаріанець, і багато людей дійсно там зловживає мучним, там якоюсь картоплею, а зате вони не їдять м'ясо. То ясна річ, так, то ясна річ, що тоді будуть проблеми і далеко не лише з вітаміном B12, це буде і кальцій, і залізо, і багато мікроелементів, і ряд амінокислот. Ось, тому тут треба розуміти, що ми робимо, і має бути ось ця здорова тарілка харчування і її дотримання. Уже буде це там чисто м'ясо, чи це буде там якісь інші продукти тваринного походження, вони мають бути, це якби однозначно, особливо, якщо це там організм, який розвивається. Для дітей це взагалі критично-критично важливо, тому що, знову ж таки, вітамін B12 – це що? Це розвиток мозку, це нейродегенеративні якісь ризики, які, ну, тут не можна, це критично прямо для організму особливо. Це імунітет. Ось, тому до таких речей треба ставитись уважно і розуміти, що одна річ, якщо це там свій якийсь філософський такий переконаний, свідомий вибір там на користь якихось там речей, то коли ми говоримо про дітей, це вже дуже відповідальне питання, і потрібно говорити про це завжди з лікарем і розуміти, що ми робимо. Я, до речі, зустрічала неодноразово матусів, в яких дітки вегетаріанці, вони не споживають м'ясо, вони мене, звичайно, переконують в тому, що вони точно знають, чим замінити, власне, це споживання м'яса. Пані Людмила, до речі, з вашого власного досвіду лікаря, як часто до вас звертаються люди, до прикладу, вегетаріанці, які, можливо, не до кінця розуміють ситуацію, скажімо так, або навпаки, вони впевнені в тому, що вони роблять все правильно, а насправді не доїдають, як то кажуть? Ну, обращаются, конечно, обращаются и говорят о том, что я вегетарианец, я хочу остаться в вегетарианстве, да, но помогите мне
так составить мой рацион для того, чтобы я все-таки получил результат в своем здоровье. И мы начинаем изучать, сдавать анализы, сдавать иммунологические, генетические анализы и смотреть. И действительно очень часто проблематика и в производстве витамина D, и в тех же витаминах группы B, как сказала пани Алена, это действительно так. То есть нарушение фолатного цикла. Человек не может взять из растительной или животной продукции этот витамин B, потому что он там присутствует в неактивной формі, йому потрібно в організмі ще перевести це в активну. Тобто, по суті, якщо ми бачимо, то, наприклад, читаємо анотацію до тих чи інших продуктів і розуміємо, о, тут є B12. Не факт, що не він факт, у нас конечно. Синтезується, так? Да, да. Тобто, не факт, що твій організм візьме цей вітамін B і буде його використовувати для себе. Да? Поэтому крайне важно понимать, а в какой форме это все поступает, а как мне лучше всего, из каких продуктов или что доп принимать, да, если человек, как говорит, говорит, нет категорически, вот если там стоит вопрос о рыбе, мясе, да, или яйцах, вот нет категорически, да, мы берем это уже в какой-то витаминно-минеральном комплексе, да, и принимать человек вовнутрь, потому что иначе будет, что заболевание будет, да. Очень часто родители веганы обращаются с детками-аутистами ко мне, то есть с аутичными состояниями, да, и мы восстанавливаем на базе питания ребенка, и когда человек видит, что как восстанавливается ребенок, он начинает, да, становится ласковым, он понимает чувствительность, он начинает понимать слова, он начинает сам произносить слова, да, то родители включаются и понимают, как же они ошибались в плане как бы изменения просто на интуитивном уровне подбора своего питания. То есть не существует интуитивного уровня. Нужно четко для себя понять, почему, да, вот я четко просто сразу быстро отвечу. Потому что мозг, да, и кишечник – это совершенно две разные области. Кишечник полностью регулирует мозг, кроме зрительной коры мозга и мозжечка. А мы 80% получаем откуда? Через глазки. Соответственно, мы делаем выводы, да, к кишечнику, который не имеет никакого отношения. Понимаете, в чем дело? Но люди говорят, ну так подождите, ну я хочу видеть, что там происходит. Почему я не вижу? Это же было, как было бы здорово. Я говорю, да, но если бы вы видели это, то есть и зрительную кору регулировал кишечник, то вы бы не видели, что вокруг вас находится. То есть мы бы просто не эволюционировали, потому что мы бы погибли, да, из-за того, что мы свалились бы там со скалы, да, там, в общем, ударились бы в дерево, потому что так. Мы бы просто этого не видели. Это закономерности нашей физиологии. И поэтому важно знать, что и как ты состоишь внутри. И почувствовать это ты просто, к сожалению, не можешь. А понимаешь это годам к 40, когда у тебя истощается иммунная система, и некому уже тебя защищать, когда ты истощил ресурсы, то тогда, конечно, выходят на поверхность те слабые места, которые, с которыми ты родился. Поэтому очень важно делать сейчас, с раннего детства, вот мы маленьким деткам уже 6 месяцев делаем по слюне усвояемость продуктов, да, какие, как прикорм вводить правильно, чтобы не было заболеваний. Окей, а коли людина, до прикладу, каже, я відчуваю по собі, що мені оцей продукт не підходить, ну, тому що викликає ті чи інші симптоми, чи там, от я після м'яса, у мене важкість, мені некомфортно, мені погано, це ми можемо вже говорити про те, що людина відчуває, які продукти їй підходять, які ні? Звісно, ми повинні учитувати жалоби клієнта, ну, а як, пацієнта, чому я говорю клієнта, тому що вони швидко виздоравлюють у мене, у мене через 2 тижні вже всі з алергіями, все, нет нічого вже на кожі, там, да, нормалізується желудочник. Кишечный тракт достаточно быстро. Я всегда спрашиваю, что вы с мясом еще едите? И вот тут вот выходит целая гармонь. Да, помидоры, сладкий перец, там лук, зелень. Да, человек говорит, я делал вот такую миску салата. Это к разговору о клетчатке. Да, там все. И съедаю очень много, да, возможно. То есть идет опрос. И мы потом смотрим, что у человека усваивается, что нет. И можем спокойно это разделять и объяснять ему, что вот это лучше вот так съесть, да, а это вот так. И тогда у тебя все усвоится. Но либо действительно может не подходить какое-то мясо. Це правда. Пані Олена, знову ж таки, для прискорення росту і боротьби з хворобами тварин вводять гормональні препарати, вакцини, антибіотики. І далі, що, власне, в м'ясній їжі є азотисті екстракти.
активні речовини. Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, що це. Можливо, ви зараз поясните, розкажете, чи справді так і є. І щодо гормональних препаратів, ну це ми часто чуємо, скажімо так, ці фрази, особливо, якщо йде мова про курятину, вакцини та антибіотики. Ну, дивіться, я відразу, ну так, сходу пожартую, що для мене страшніше буде їсти якесь невакциноване м'ясо, ніж вакциноване. Тому що це хвороби, і коли, знову ж таки, ми говоримо про те, що дуже багато тварин вирощується в цій популяції, то коли густота висока, це працює і в тварин, і в людей, як ми зараз бачимо ситуацію з коронавірусом. Чому? Тому що нас багато, і воно дуже швидко все передається. Так само і в тваринних, ось цих густих популяціях на фермах, вони також можуть хворіти, і для цього їх потрібно вакцинувати. Це нормально. Вакцини там не є чимось страшним, це дуже гарна штука, це винахід величезний і дуже кльове людство, і слава Богу, що він є. Як для тварин, так і для людей. І що стосується гормонів, то треба розуміти, що всі продукти тваринного походження в тій чи іншій мірі містять гормони, і це нормально. Ось, коли їх там, ну, от, це м'ясо, яке йде із виробництв, із ферм, воно завжди контролюється. Це завжди проходить величезний контроль якості, і вони дуже зацікавлені, щоб це було, щоб воно відповідало всім нормам, тому що все одно, якщо десь буде щось не так, то вони понесуть величезні збитки. А що стосується антибіотиків, дійсно, тваринна галузь, вона є таким джерелом антибіотиків, викиду цих антибіотиків у довкілля. І це є така доволі навіть велика така біосферна, якщо так можна сказати, екологічна проблема, тому що коли ми говоримо про цей обіг антибіотико-резистентних штамів, то великою мірою ми завдячуємо цьому саме тваринництву. Тобто, я перепрошую уточнити, ми їмо м'ясо, ми їмо тваринницьку їжу, тобто не обов'язково пити антибіотики. Не в тому річ. Власне, в пігулках. Дивіться, коли ми говоримо, коли ми п'ємо антибіотики в пігулках, то це лікарські дози. Коли ми говоримо про м'ясо, завдяки тому, що в нас на планеті дуже багато ось цих тваринних виробництв, то ми ці антибіотики споживаємо в якихось мірах, навіть із водою. Тому говорити про те, що там ми маємо боятися саме м'яса, це мікродози. Да, це невеличкі дози. Вони якби несуть загальну шкідливу роль в тому плані, що це розвиток антибіотико-резистентних штамів загалом, і потім ми бачимо ці антибіотико-резистентні штами, які можуть спричинювати якісь хвороби, які важко вилікувати. Це перший момент. А по-друге, коли м'ясо піддається термічній обробці, то воно переважно ці всі антибіотики вони і руйнуються. Тому прямо боятися м'яса через ось ці аспекти, ну це не зовсім виправдано. Просто ми говоримо зараз про кількість тому, що якщо ми їмо одне м'ясо, то це якби не зовсім здорово. А друге, те, що дуже-дуже важливо, в якому вигляді це м'ясо. Тому що одна річ, коли це там зожна відварна грудка, да, от ми так говоримо. Ну, хто таке їсть переважно? Ну, дуже небагато людей, відверто кажучи. Переважно що? Це або оброблені м'ясні продукти, а це величезна кількість ось цих консервантів всяких, солі величезна кількість. Тому що ну, не лише м'ясом одним. От за статистикою, середньостатистичний там України споживає майже 10 грамів солі на добу. І це якби зовсім ненормально. Ось. І основним джерелом ось цієї солі якраз оброблені м'ясні продукти. Щодо азотистих екстрактивних речовин, вони, мовляв, змінюють, порушують кислотно-лужну рівновагу і призводять до захворювань сечокислий діатез та подагра. От таке я знайшла страшне. Ну, от прямо таку конструкцію я навіть боюсь за це братись, але коли ми говоримо про азотистий, ну, от обмін азоту, то треба розуміти, що якщо, от я вже згадувала пані Людмила, є генетична схильність у людей там до, наприклад, онкологічних захворювань кишківника в сімейному анамнезі було, то вже потрібно якби думати про те, щоб уже в старшому віці відмовлятись від червоного м'яса, і це буде дуже обґрунтовано. Те саме стосується подагри. Якщо от є сімейна історія там із подагрою, то треба вже говорити про те, що з м'ясом потрібно бути обережним. Тобто це не значить, що його потрібно виключати, але ну, не налягати принаймні. Ви неодноразово говорили про курятину протягом сьогоднішнього нашого ефіру, але знову ж таки, от я, до прикладу, неодноразово чула інформацію, мовляв, що це взагалі такий порожній продукт. Чи справді в курятині є щось корисне? І наскільки її багато, його багато цієї користі? Ну, це амінокислоти, це білок.
в любом белок. Случае. Тобто з курятини ми можемо брати белок. Белок легко усвояемый, потому что волокна легкие, да, и мы можем его перебить в суп-пюре и сделать для ребенка, да, мы можем приготовить для зрелого человека, да, перебить это там, допустим, ну, с грибами сделать, да, вот с белыми, и отлично. Вопрос просто в том, что подходит тебе это или не подходит, да, насколько много того же, допустим, если у тебя фермент, который усваивает гистидин, белок, который при переизбытке и недостатке фермента вызывает сам по себе воспаление, а он есть, да, как бы в достаточном количестве в курице. То есть это нюансы понимания этого человека и продуктов по отношению к нему. Нет такого понятия, что есть золотые продукты, золотой стандарт, да, которые подходят абсолютно всем. Я могу сказать, что просто есть золотой стандарт, который не подходит никому. И правильно сказала пани Алена, это переизбыток соли, да, это консервация, маринады, соленья, рафинированные продукты. То, что приготовил сам человек, испек торт, зефир, как мы это любим, да, мы думаем, что это же вот как бы сплачивает семью и так далее. Но на самом деле это вот действительно то, что не полезно, это действительно то, что дает различные соединения, которые потом вызывают подагру, различные там нарушения там псориазы, да, опоясывающие лишай и такое прочее. Потому это первое, уксусы, да, вино, которое говорит, ну сколько там вина, да, того бокал, да, но посмотрите статистику медицинскую, ты можешь выпить 10-20 миллилитров. Миллилитров. Большая дозировка вызывает депрессию и нарушение твоих обменных процессов. Можешь ли ты это усваивать или нет, да? То есть вот это вот нужно понять, а человеку не хочется это понимать. Ну, просто не хочется, да? Ну, признаемся честно, ну, не хочется же. Не завжди. Комусь хочеться, комусь не хочеться, хтось не може, по-різному буває. Але здебільшого, мені здається, що ми зараз живемо в тому суспільстві, коли вже люди хочуть знати більше про своє безпосереднє здоров'я і що ж відбувається там, там, де наші очі не можуть туди заглянути і побачити. Тоді не більше 4 грам солі в сутки. Ви чули? Це дуже важлива інформація. Залишається буквально хвилинка, там буде табличка про власне користь вегетаріанства, знову ж таки, яка була, власне, самі вегетаріанці, звичайно, ж її складали. Пані Олена, ну як ви знову резюмувати? Ми можемо, знову ж таки, ми не говоримо про те, що це є корисно, це є погано, але, зрештою, там перераховуються захворювання, які викликають, власне, споживання м'яса. Наскільки можна довіряти, от, знову ж таки, подібній інформації? Розумієте, ось ця статистика, вона з одного боку, якби добре, що вона є, з іншого боку, треба розуміти, що вибірка вегетаріанців, вона дуже невелика. І коли люди приходять до вегетаріанства, то все-таки багато людей до цього підходить обізнано, а не просто там їдять булки замість м'яса. І, відповідно, ця категорія людей буде, в принципі, здоровіша, тому що вона буде, в принципі, думати про те, що вона їсть. А про ті люди, які там взагалі нічим не приймаються, які там ось картопля фрі, ось булки, ось там смажена свинина, то ясна річ, що в них загальна статистика може бути трішки гірша. І, знову ж таки, ця вибірка набагато більша. Із тих досліджень, які я от піднімала по там наукових публікаціях, то в принципі дійсно на 20-30% у вибірках вегетаріанців, але ми щойно поговорили, якби оці моменти із цими вибірками, там зменшена кількість випадків смерті від інсультів, від ішемічної хвороби серця, зменшений ризики виникнення ожиріння. Ну, попробуй там на клітковині там нормально наїсти це все діло. Ось, і звичайно, це зменшений ризик діабету другого типу. Тобто, в принципі, така статистика є, і воно якби має місце, і дійсно рослинна їжа, вона є дуже-дуже корисною. Але тут потрібно приходити до цієї золотої середини, про яку ми зараз говоримо. Зараз є такий напрямок, як флексітаріанство. Знову ж таки, це ми споживаємо все, але в міру. Тобто, фактично, це така от здорова концепція, але вона от отримала нову назву, такий новий ребрендінг, можна сказати. Я думаю, найближчих пару років це буде прямо новий концепт, новий напрямок там всіх інстаграмних дієтологів. Ось, і ми говоримо зараз про ось почуття здорового глузду, почуття міри і про те, що все має бути, але воно має бути в здорових, збалансованих співвідношеннях. Супер. На ось такі позитивні, прекрасні, правильні ноті, я би сказала, я щиро вам хочу подякувати. Друзі, звичайно, вибір за вами. Як сказали наші спікери, що в усьому має бути золота середина. Людмила Гончарова
каже про те, що взагалі персоніфікований підхід, будь ласка, ретельніше стежте за своїм здоров'ям і розумійте, що осознана, так, як каже Людмила Чарова, і, власне, і робіть правильні свої висновки в залежності від того, що відбувається в вашому організмі безпосередньо. Щиро дякую вам, гастроентеролог, дієтолог, лікар-імунолог вищої категорії Людмила Гончарова та мікробіолог, кандидат біологічних наук, науковий співробітник Інституту мікробіології та вірусології імені Заболотного Національної академії наук України Олена Лівінська. Дякую вам. А я ж, друзі, як завжди, кажу вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких, ретельніше стежте за своїм здоров'ям і дивіться програму «Лікар знає» щодня по будням на телеканалі «Київ» о 10:00. Побачимось.